березні 2020 року ми з жахом дізналися, що уряд повернув 42 тисячі дітей з інтернатів до їх неблагополучних батьків. Начебто для того, щоб рятувати від пандемії. У вересні минулого року лише половина з них повернулася назад до інтернатів, а якась частина зникла безслідно. Вулиця – це не місце для дитини. Вона несе за собою хвороби, торгівлю дітьми, трудову та сексуальну експлуатацію, залучення до злочинів та голод. Реагувати потрібно негайно. І ми робимо все, що в наших силах. А зараз потребуємо саме вашої допомоги. Заради допомоги безпритульним дітям всеукраїнська громадська організація «Магнолія», відома своєю службою розшуку дітей, проводить збір коштів. Детально з проєктом можна ознайомитися на сайті Big Idea, адресу якого ви зараз бачите на екрані. На цьому ж сайті видно, хто і якою сумою вже підтримав проект. Від 50 гривень до 3 тисяч – це внески небайдужих українців різного віку, різних професій, але які однаково хочуть врятувати з вулиці безневинних дітей. Таких доброчинців вже 100. Сотим свій внесок зробив Роман Мальований. 27-річний одесит, в колишньому командир взводу в Збройних силах України, нині працює в ІТ-сфері. Зачепило те, що це проєкт, який допомагає дітям, які опинилися у важкому становищі. І, звичайно, що суспільство має реагувати на такі виклики, там, якщо, наприклад, держава не може адекватно щось з цим робити, тому люди повинні самі долучатись, я вважаю. Адже, на думку Романа, якщо зараз не простягнути безпритульним дітям руку допомоги, то наслідки будуть жахливими не лише для обездоленої дитини, а й для всього суспільства. Адже життя на вулиці диктує свої правила і ламає долі людей. Якщо, наприклад, зараз не допомогти їм, то це може бути майбутній там якийсь крадіч, чи там та людина, яка там через 10 років розіб'є вам вікно в машині, чи там ще якісь вчинки такі зробить. Ось тому якби це проблема всього суспільства, а не лише цих дітей. Завдання суспільства – підтримати, допомогти дитині, яка стала заручником обставин і опинилася на вулиці. Бо ж безпорадна і розгублена там дитина може навіть загинути, або все ж призвичаєтесь до умов вулиці, прийняти її правила, щоб там виживати. Згідно з даними Європейської федерації Missing Children Europe, у понад 90% діти, які опинилися на вулиці, зіткнулися з насиллям або експлуатацією. Кожна шоста дитина спить просто на вулиці, кожна восьма жебракує або починає красти, щоб вижити. Кожна 12-та дитина ризикує стати жертвою насилля, у тому числі сексуального. На вулиці майже всі діти починають вживати алкоголь і наркотики. І ще вони в 9 разів більш схильні до самогубства. Серед дітей, які зазнали вуличного жаху, лише одиницям вдається врятуватися самотужки і справитися з пережитим досвідом. І серед доброчинців служби розшуку дітей є така людина. Олександр має диплом повара французької класичної кухні і освіту з економічної кібернетики. Нині працює консультантом з кризового менеджменту в Амстердамі. Коли він випадково дізнався про проект служби розшуку дітей, підтримав його благодійним внеском і наважився на одкровення в соціальній мережі. Друзья, мне в своем отрочестве приходилось буквально ночевать на улице, в заброшенных домах, околачиваться по вокзалам, искать спальное место на пустом рынке среди прилавков, на верхних этажах подъездов, в дежурных трамваях. Это было раз 7-10, я всегда знал, как вернуться домой. Обменяйте сегодняшнюю бутылку вина или очередную футболку на благое дело. Поддержите проект «Служба розшуку дітей», помогающий детям, которые не знают, как или не могут вернуться домой. Стати доброчинцем можете і ви. Це дуже просто. Достатньо ввести в Гуглі «Велика ідея», зайти за першим посиланням і серед проєктів знайти «Служба розшуку дітей потребує вашої допомоги». Там, натиснувши кнопку «Фондувати», вказати суму, якою ви хочете і можете підтримати проєкт. Це буде 500 гривень чи 50. Кожна копійка піде на добру справу. Крім того, за свій внесок ви можете обрати подарунок на згадку – браслети від «Служби розшуку дітей» або ж книгу засновника телепрограми «Служба розшуку дітей» і її першого журналіста Руслана Горового, сувенір з автографом від солісту гурту «Антитіла», молодіжного посла ЮНІСЕФ в Україні Тараса Тополі, або книгу з підписом від Сергія Жадана, який також підтримує службу розшуку дітей. Дорогі брати і сестри, всім привіт, мене звати Сергій Жадан. Хочу сказати таку річ. Проект «Служба розшуку дітей» – важливий, надзвичайно соціальний проект. Зараз потребує допомоги, потребує підтримки. Ми разом можемо допомогти цьому проекту.
Наразі вже 100 українців підтримали проект служби розшуку дітей. Завдяки цьому вдалося зібрати чималу суму. Вкрай важливо зібрати всю. Інакше, за правилами платформи, на якій здійснюється збір, гроші повернуться назад доброчинцям і проект не реалізують. Доки є шанс, що цього не станеться, адже збір коштів триває. ЧП Інфо. Бачити, щоб жити.